Фрі Савченко. З такою вимогою люди зібралися на вічовому майдані в Івано-Франківську. Це частина акції, що сьогодні пройшла у багатьох містах України та світу на підтримку української льотчиці Надії Савченко, яка 4 березня оголосила сухе голодування на знак протесту проти дії російського суду. Що він собі думає, цей наш Путін? Для чого він стільки крові проливає? Невинно вмирають наші сини, дочки. Господи, дай йому сили, дай йому розуму, відвернеться все зле, оцю біду від нашої країни, і хай Бог благословить, дасть йому розум, щоб оцю невинну дитину, яку мама чекає, всі батьки, весь світ, хай вертається вона з Божим благословенням додому. Я вчора прочитала трохи Шевченка, і він завжди боровся з москальщиною. Я вас дуже прошу, зробіть так, щоб назавжди від них від'єднатися. Учасник АТО та депутат міської ради Івано-Франківська Петро Шкутяк зізнався, що під час подій на Сході особисто познайомився з Надією. Ми разом були в Айдарі, і фактично вона ще й була таким інструктором по стрільбі. І перші такі навчання з тактичної підготовки для нас проводила Надя. Чим вона запам'яталася? Якими рисами характеру? Ну, вона запам'яталася такою сильною волею і тим, що вона могла навести порядок з будь-яким, скажімо, чоловіком і так далі. Тобто вона така була жорстка, сильна. В неї така була українська лінія, дуже чітка. Масштабні акції відбуваються не вперше. Надію Савченко підтримали близько 270 відомих громадських діячів, політиків та митців з 20 країн світу. Однак на сьогоднішньому судовому засіданні стало відомо, що вирок оголосять аж 21 березня. Нагадаю, прокуратура вимагає засудити Савченко до 23 років позбавлення волі.